Важливим елементом української ідентичності є візуальний код, який в тому числі проявляється в одязі. З давніх давен традиційна вишиванка супроводжувала українську націю, була частиною самоідентифікації та символом нескореності. Сучасний український одяг – це яскраве полотно, насичене іменами талановитих людей. Тут є ті, хто зберігає традиції і досі вишиває вбрання вручну, використовуючи давні схеми вишивки. Є ті, хто відновлює національний одяг, який пройшов до нас крізь покоління. Є ті, хто переосмислює традиції, подаючи їх в новому світлі. Новим ім'ям формує вуличну стрітвер-культуру та задає тренди. Це все українська модна спільнота, яка є потужним двигуном української економіки. Останні два роки стали справжнім випробуванням для легкої промисловості України. Але статистика говорить нам, що наші виробники одягу незламні. 2500 підприємств об'єднує Легпром України. 70% швейних фабрик продовжують працювати під час війни. 5 мільярдів! На таку суму українці щорічно купують товарів легкої промисловості. Кожні з цих цифр – багато надії, віри, бажання розвиватись та допомагати країні. Легка промисловість, дизайнери, фешн-спільнота – це наші гордість та натхнення. Модна індустрія України – це невпинний рух, який ми підтримуємо і будемо підтримувати надалі. Можна поаплодувати. Поаплодуйте одне одному. Всім добрий день. Вітаю на конференції. Хотів би одразу на початку, щоб ми разом з вами подякували Збройним силам України, завдяки яким ми можемо провести сьогоднішню конференцію. Слава Україні! Ну що ж, шановні гості, дякуємо вам, дякуємо всім, хто приєднався, знайшов час. Сьогодні буде дуже інформативна конференція. Дякую всім, хто продовжує знімати на телефон від початку, як тільки зайшли в цю будівлю. Сьогодні дійсно на цій сцені буде дуже багато всього цікавого підготовлено, дуже інформативні панельні дискусії. Я думаю, що ви до всього цього готові. І ще раз хочу вам подякувати за все, що ви робите. Поаплодуйте одне одному за те, що ви тут. Дякую. Ну що ж, і для початку, для нашого потужного початку, я хотів би зараз під ваші оплески запросити на цю сцену заступницю міністра економіки України Тетяну Брежну. Тетяна Бережна на сцені. Шановні гості, шановні представники модної індустрії, легкої промисловості, Dia International Partners, друзі, дуже вдячні за те, що ви завітали сьогодні на наш захід Міністерства економіки. І від всього Міністерства економіки перш за все хочу подякувати вам за те, що ви працюєте в час війни, що ви сплачуєте податки, працевлаштовуєте людей. Це дуже важливо насправді, тому що кожному з нас потрібно розуміти, що наша оборона фінансується саме з податків, які сплачуєте ви, з податків, які сплачує кожен український бізнес. І саме завдяки вам ми стійкі. Як було сказано вже у відео, дійсно легка промисловість пережила тяжкий період на початку повномасштабного вторгнення, але зараз ми розуміємо, що за даними асоціації продовжують працювати 60% швейних фабрик. Це 111 тисяч працівників, яких працевлаштовуєте ви. Це сплачені податки. Серед підприємств легкої промисловості 2500 підприємств – це мікропідприємства. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що галузь розвивається, створюються нові бізнеси, які починають працювати в Україні. Ми бачимо динаміку і бачимо розвиток. Про що буде сьогодні захід? Насправді, ми в міністерстві вважаємо, що легка промисловість, модна індустрія – це дуже сильний гравець економіки. В тому числі і тому, що ви є культурним амбасадором
який розказує про українську стійкість по всьому світу. Саме тому ми хочемо зробити так, щоб наша синергія була максимально сильною. Ми хочемо зрозуміти, яким чином Міністерство економіки може допомогти вам стати ще сильнішими і стати ще стійкішими. Тому сьогоднішній захід буде дуже практичним насправді. Ми розповімо вам про грантові можливості, ми познайомимо вас з тими людьми, які вже скористалися такими можливостями. Якщо говорити про економіку в цілому і про вашу роль в ній, то важливо розуміти, що для нас новою національною ідеєю повинна стати переробна промисловість. Не сировинна, як це було раніше. Тобто Україна – це країна, яка виробляє і яка експортує. Виробляє зброю, виробляє боєприпаси, виробляє фурнітуру, виробляє тканини і виробляє одяг. Чому це так важливо? Тому що коли продукція створюється і переробляється в Україні, це додає додану вартість, яка робить насправді нас всіх багатшими, створює нові робочі місця і, відповідно, постачає, наповнює нашу країну податками, а це, власне, є запорука нашої міцної економіки і шлях до нашої перемоги. Тому, продовжуючи сьогоднішній захід, запрошую вас до дискусій. Хочу, і це є великою нашою насправді метою, сьогодні завершити цей захід з якоюсь грант-ідеєю. Нам всім потрібно розуміти, що є речі, які є задачами і планами, а є речі, які нам потрібно буде піднятися на рівень вище, щоб запропонувати сьогодні. Тому мені б дуже хотілося почути від спікерів, які будуть сьогодні брати участь в наших дискусіях, якусь певну грант-ідею. Бо насправді ви розумієте, що в час війни, коли наші Збройні Сили демонструють неможливу стійкість і неможливі речі, для нас теж фактично не має бути нічого неможливого. Чи ми сьогодні запропонуємо вам створити спільно з іншими державними органами український Net-a-Porter? Чи ми, наприклад, плануємо, яким чином українські дизайнери можуть представляти нашу державу в дипломатичних місіях разом з політиками по всьому світу? Теж варіант. Чи це буде навіть ідея мінімум? Робоча група при Міністерстві економіки, яка буде продукувати дуже практичні предметні рішення, які будуть дуже, що дуже важливо, швидко втілюватися відповідними рішеннями уряду. Ми налаштовані на дуже конструктивну співпрацю. Зараз до нас приєднається також міністр економіки, перший віце-прем'єр-міністр Юля Свириденко. І я думаю, що вона також підтвердить цю тезу, що насправді ми бачимо у вас дуже великих стейкхолдерів на шляху до нашої перемоги. Тому дякую вам ще раз за вашу участь. Сподіваюся, що ви залишитеся до самого кінця, тому що насправді кожна панель буде унікальною. Тому успішного нам дня і слава Україні! Героям слава!